16 травня Україна відзначатиме День вишиванки. Це неофіційне свято з'явилося завдяки студентам-ентузіастам з Чернівців у 2006 році. Хлопці та дівчата вирішили обрати один день та прийти у вишиванках. За 13 років цей флешмоб підтримала велика кількість українців. До Дня вишиванки ми вирішили запитати у містян, чи знають вони про свято, чи носять наш національний одяг і як до цього ставляться. Нормально, український праздник чи свято. Я планую одягнути завтра вишиванку, в мене є чорна, вишита. Дуже гарно, що у нас є такі свята. Все-таки ми, Україна, маємо наші традиції підтримувати. Це дуже гарне свято, воно співпадає із весною, із квітами, і на вишиванці ми теж це бачимо. Ти знаєш, що є день вишиванки, ну що вона завтра для мене це відкриття. Я, к сожалению, може бути не в темі поки. Треба виховувати, да, нас ще і молодіж теж. Я ні, ребенку, да, одягаємо і в садики фотографії в вишиванках. Ребенку подобається, ребенку теж подобається. Как ребенок говорит, вышиваночки. Первый раз ты в вышиваночке ходишь? А чем тебе нравится вышиванка? Цветочками. Взагалі знала, але от коли конкретно, я не знаю. День вишиванки. Завтра. Завтра, да. Мы с Настей еще в отпуске, мы отдыхаем, поэтому самая лучшая вышиванка для нас – это майка, футболка, шорты и вот на пляж возле водички погулять, там по парку пройтись. Вот это самая лучшая вышиванка для нас будет.